Вибиті вікна, зруйнована стеля та сонцепоклонник, якого вибуховою хвилею розкололо навпіл. 27 лютого через прицільні удари росіян по центру Чернігова дісталось і міській бібліотеці імені Коцюбинського. Частково розтрощена та понівечена російською ракетою, так вона виглядала після удару ще 5 місяців тому. Проте книгозбірня встояла і зараз потроху відновлює свою роботу в звичайному форматі. На чолі з новою директоркою. Перед Ганною Пушкар постало чимало викликів, зокрема і ремонт будівлі. Найскладніша ситуація – це з будівлею, тому що руйнація значна, ми чекаємо на відновлення. Також дуже багато часу зараз займає робота з виведенням персоналу з простою, тому що більшість бібліотекарів була або за кордоном, або в інших містах на простою. Треба зараз більшість колективу викликати на роботу, щоб потужно відновитися. Більшість мого робочого часу я все ж таки приділяю господарським справам. Мені б хотілося, можливо, більше креативити в якісь творчі, вигадувати події, але поки потрібно відновити роботу. Вікна подекуди заклеїли плівкою, а аварійний другий поверх зачинили на ремонт. Незважаючи на колосальні руйнування, зараз бібліотека не втрачає своєї популярності. Потік читачів старшого і молодшого віку з кожним днем потроху росте. І на це є свої причини, каже Ганна Пушкар. Воєнний час, значення книги важливе. І люди хочуть читати і звертаються до нас. Це і бажання знайти ту саму книжку, якої немає вдома. Це і все ж таки фінансова складова. Не всі можуть собі дозволити купити книжку. Періодика люди читають. Я думаю, що з кожним днем бібліотеки зараз відновлюють свою роботу і все більше і більше читачів звертаються до нас. За словами директорки, влаштовувати культурні масові заходи, як це було раніше, у бібліотеці через війну поки не можуть. Проте кожного дня намагаються заохочувати читати містян та містянок різними онлайн-флешмобами та вікторинами.